Ми плануємо висадити дерева в межах акції 1000 дерев. Основним чином дерева будуть висаджуватись на територіях шкіл, набережна наша міська і новий скверик біля міської дитячої лікарні і перинатального центру. Там ми теж робимо окремий благоустрій, міні-сквер. Він прибраний, земля спланована. Ще треба зробити маленькі прибирання і наступну суботу висадити там дерева з лавочками.